Прямо зараз я роблю кругосвітку велосипедом і в цьому випуску матиму суперконтрастний відрізок шляху по Австралії від повної глухомані до фестивального шаленства. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Основна частина австралійського безлюддя у мене на маршруті ще попереду. Проте вже навіть тут, наближаючись до Аделаїди, мій шлях проходить лише пласкими і порожніми рівнинами. І я сприймаю це як підготовку до серйозніших випробувань у наступні тижні. Іноді дощ кропить мене, і я вдячний йому за порятунок від спеки. Наступного дня його змінює несамовите австралійське сонце, і я кажу собі, то й добре, що не доводиться мокнути. Привіт, Ему! Відстані між цивілізаційними точками поступово збільшуються. Ось, наприклад, цей відрізок я подолав, це майже 60 кілометрів. І це просто лише заправка, нічого, там якась хатинка, напевно, для працівників. Тобто на цьому всьому відрізку не було абсолютно нічого, лише поля, або пустка. І ось тут великими літерами для таких, як я, написано «Food». Це найважливіше тут слово, тому що якщо ви шпарите такі відстані на велосипеді, то вам важливо знати і мати можливість дістати хоч якусь їжу. Ну, подивимось, що тут є. А наступна точка цивілізації за 67 кілометрів. Ще більше відчуття пустельності підкреслювала нескінченно пряма і одноманітна дорога. От, наприклад, цього дня на шляху були цілих 80 кілометрів як під лінійку. Проте, звісно, я розумів, що це ще не справжня пустеля, а лише величезні фермерські угіддя на сотні кілометрів у всі боки. Oh, it's beautiful. Yep, that's what you'll get. Yeah, that's what it's gonna be. Yeah, around about Це мені поліцейські показують, що сьогодні місяць буде дуже красивий і червоний. А вони в мене щойно забрали банани, тому що тут тому що це карантинна станція так звана, і тут не можна в цей штат ввозити фрукти і овочі. В мене щойно банан забрали. There you go. Oh, wow. You don't have to get out of town. That's your blood. That's Is it tonight. today? Tonight. Wow. Look outside, look up at the times Yeah, zone. yeah. Okay. Beautiful. Okay. Thank you. You have safe travel, all right? Thank you. Bye-bye. І сказали, що я можу десь там теоретично запитати про можливість ночівлі біля заправки. Їду туди. До речі, якщо я ще не казав, австралійці просто практично скрізь дуже люб'язні, дуже ввічливі, завжди намагаються допомогти. І от тут жінка поліцейська сама запитала, чи потрібно тобі воду. Я сказав, ну ще наче трохи є. Вона каже, давай пляшки, давай, я тобі додам хорошої питної води. Супер просто. Це Ентоні, і я щойно зайшов сюди, купив дещо. Він каже, слухай, там душ є, якщо хочеш, можеш прийняти душ, і це безкоштовно. І дозволив мені ставити там намет. Хоча сказав, що його начальнику це може не сподобатись, але ми начальнику не скажемо. Thank you again, Anthony, for your help. Thank you. You enjoy your stay. Thank you. Stay safe. Ось такі класні люди австралійці. Good night. Зі мною зараз поруч Іен.
Справа в тому, що я вчора готувався приїхати до нього в наступне містечко, тут 20 кілометрів, але не міг, тому що вже дуже було пізно, я вирішив зупинитись тут на станції. І такий сьогодні зараз снідаю тут, підходить чоловік, каже: ой, я Ієн, приїхав щойно просто провідати тебе, запитати, чи все гаразд. How are you, Ian? I'm good, thank you. Yeah. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you. And it is funny that I didn't come yesterday, but you decided to. I just thought I'd come out and see how you're going, and Yeah, thank you if for you that. needed anything. So Ось такі вони австралійці. Навіть якщо ми не зустрілися, він все одно захотів побачитися з мандрівником-велосипедистом. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Після більшості попередніх країн ситуація з доступністю їжі в Австралії для мене справді була не найкращою. І не лише через величезні відстані, а й через високі ціни. Насправді це найдорожча країна за всю подорож до цього часу. Тож, аби зекономити, я майже завжди йду по їжу у супермаркети, звісно, там, де вони є. І лише зрідка заходжу в якесь кафе, щоб підзарядити себе і гаджети. А зараз в мене 95 кілометрів по глухомані. Тож я закупився щойно в супермаркеті, навіть на той випадок, якщо не встигну проїхати до темряви ці 95. І зараз заїжджаю на заправку ще води взяти. Wild, wild beast, somewhere there lives a terrible unseen beast. Nobody met him, but everyone knows about him. Wild, wild beast. Wild, wild beast. Terrible, terrible, scary beast. Вчорашній день був реально важким. Хоча й проїхав ці 95 кілометрів, врешті це стало 142 кілометри за весь день. Переважно зустрічний вітер, хоч він і не сильний був, але він постійно наче так трошки стримував. Повільніше, чувак. Плюс спека в день, плюс пряма дорога, нудна, нецікава. І всі ці фактори вкупі, вони створюють таку справді складність для подолання цих довжелезних відстаней. Останні кілометрів 20 я був в такому стані, наче в якомусь гіпнотичному сні. Я намагався не думати про те, як це важко. Мої ноги якось наче відключились і працювали самі по собі. Моя свідомість повністю поринула в музику, яку я слухав. Дорога була абсолютно вільна, ніхто вже в той час не їхав, вже були сутінки. Музика справді рятує в такі складні моменти. Вона наче відволікає мою увагу від складнощів, від важкості, від болю в усьому тілі. Отже, я приїхав вже в темряві в це малесеньке село і переночував в першому ліпшому місці, в якомусь такому скверику з дитячим майданчиком біля туалетів. Хоч в Австралії доволі суворі правила щодо кемпінгу, але все ж таки існує таке неофіційне правило, що якщо мандрівник ставить намет пізно увечері, тобто вже в сутінках, і прибирає це рано вранці на світанку, то це окей має бути, тому що обставини різні бувають. І
І от я переправляюсь поромом через легендарний Марей, найдовшу річку Австралії, про яку начитався і надивився ще з дитинства, включаючи культовий серіал «Всі ріки течуть». У ньому події відбуваються саме на Марії. Пором, до речі, абсолютно безкоштовний для усіх і працює цілодобово, хоча завантаженість тут дуже невелика. Взагалі в останні дні так виходить, що я практично щодня проїжджаю більше сотні кілометрів. Причому з кожним днем це збільшується. Там було 100, потім 108, потім 115, 129, вчора 142. І сьогодні останній ривок в мене до Аделаїди 150 кілометрів. А це тому, що, зрозуміло, дистанції довгі, але я хочу ночувати там, де є люди, тому що іноді це можливість знайти їжу, воду, навіть душ іноді, якщо пощастить. Тож я завжди намагаюся подолати ці дистанції, і вони якраз складаються ось в такі от поза сотню щодня. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Цього дня рельєф різко змінився. За 70 кілометрів до Аделаїди мене чекав ще один хребет високих пагорбів із затяжними підйомами. Водночас спека була найбільшою за останні дні. Фух. Але тішить те, що це, можливо, один з останніх таких великих хухів на моєму шляху через всю Австралію. Тому що насправді всі гори і високі пагорби розташовані тут, в цій південно-східній частині Австралії. Далі буде переважно рівнина. Так я пхався на ті горби, як раптом опинився в машині чарівної леді з ближньої ферми. Mandy. Менді. Mandy. Мене підвозить Менді, вона просто зупинилась, бачить, як я стараюсь пхатися вгору, і це було реально важко, тому що спека і отакий от пагорб. Thank you, Mandy, for your stop, No worries. for helping me. So you live somewhere there? Yeah, I live on a farm just about 10 minutes away. On a farm? Oh, good. I actually have to do a sheep move, so you can either stay in the ute and do a sheep move with me, which will take about 10 minutes. Oh, great. Yeah. It would be really interesting because I'm discovering everything in Australia. Yeah. It's a new country. Yeah, For me, definitely. not really new because I was here 10 years ago. Mhm. Yeah, but not in this area. Yeah. Yeah, it's a beautiful area. It is. Yeah. So this is our farm. Your farm here? Yep, it starts here and keeps going up. Як виявилось, ферма не лише овеча, а ще й евкаліптова. What are you growing eucalyptus for? Firewood. And so So you every time we cut it down, cut a tree, they reshoot. So we're not killing the trees. So you just cut it and it just reshoots. Oh, good. Yeah, yeah. So this is where we're going to start the sheep move up here. We have about 600 ewes, which are our girls who are going to have lambs. They're pregnant at the moment. Yeah. We have about 300 lambs, or what we call hoggets, which is a teenage sheep. It's not fully grown yet. Then we have about 8 rams, which are the boys, so they're the breeding boys. Зараз починається процес переміщення отари овечої, і Менді зараз об'їжджає ось так от довкола, щоб переконатися, що всі вони охоплені, і зараз будемо переганяти туди через дорогу. І ще має приїхати хтось із її родини, і там батько її, і вони будуть перегороджувати дорогу зараз. Тобто це цілий процес.
is a gate that they know very well because this is also our property, and so that's why they're stopping, because they think that gate is open and they want to go in there. So in this instance, I will beep to let them know, no, this isn't the gate, and to keep going. Come on, girls. Come on. See, if I do it again, if you shine it there, I'll beep and you'll see their heads come up. See how they react? Their heads are like, oh, what's that noise? Did you name each of them or not? No. No. So too many. Too many. A lot of these I probably hand reared, so like their mum rejected them or they got really cold and so they were really sick, so I had to take them away. We just feed them on a bottle for a couple months, and then they go back out with the flock. So usually every year we might get up to 80 lambs, which is a lot of work. A lot of work. But if we didn't save them, then they'd die out in the paddock. So yeah, it's really good. It's a good feeling. I love it. I can go up to a mob of sheep and instantly say, yep, that one's sick, that one's got a problem, instantly. Wow. If there's something I know very well, it's sheep, and I love them. Yep. Величезна отара овець, тут кілька сотень їх. І серед цієї отари Менді може назвати, ось так от мені пальцем вказує, ось цю ми вигодували минулого року, бо вона була така хворенька, а ось та ще щось ми там її підстригали чи ще щось. Тобто вона може безпомилково назвати кожну вівцю ось так от за виглядом і розказати коротку історію про неї. Це просто дивовижно. Ну, для мене вони всі однаково виглядають, абсолютно. Hello. My name is Volo. Nice to meet you, mate. This is Jojo. Після того, як ми перегнали овець, Менді познайомила мене з деякими працівниками ферми і показала господарство. A lot of the time though. Навіть альпак вони тут вирощують. Це дивовижно, хоча це південноамериканська тварина, але вона корисна тут, саме для фермерів. So they guard the sheep from foxes. We have a big fox problem in Australia. Yeah, so they guard the sheep and their lambs and scare them off. They'll either stomp them, they'll try and kill them, or they do an alarm sound and they'll just chase them away. So they're very good. Hey, doggy. This is Marley and Nelson. So they're the livestock guardian dogs. So they protect my poultry from foxes. Врешті Менді ще й запросила мене до свого дому, аби познайомити зі своїм чоловіком. Отже, зі мною зараз Джей. Джей, right? How you going? Yeah. І Менді привезла мене до їхнього сільського такого будинку. Навіть не сільського, а міського, тому що насправді це маленьке містечко. І вони просто запропонували мені провести цей вечір в їхньому домі. Я подумав, чому ні. Тут в мене лишилось лише пару годин для того, щоб рухатись. І завтра я просто зі свіжими силами вирушу далі. Кручу, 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 кручу педалі. Зранку я з вітерцем долаю останні кілька десятків кілометрів, які не проїхав учора. Шлях пролягав дуже мальовничими селами і, зокрема, долиною Бароса, всесвітньо відомим місцем виробництва найякісніших австралійських вин. І от переді мною відкривається Аделаїда. Її називають фестивальною столицею Австралії, містом музики і мистецтва. Для мене особисто вона такою стане вже вдруге у житті, подарувавши дуже особливі ностальгічні спогади. Про це за кілька хвилин. А поки що на одній із тихих вуличок мене зустрічає давній друг Тоні, у якого я погостюю кілька днів. Hi, Tony! Hello! Welcome. I'm so glad to see you, finally! Yes. Oh, wow, it's a temple of music. І саме в домі Тоні для мене починається музичність Аделаїди. Ось така, бачите, найголовніша кімната в будинку Тоні, тому що Тоні просто шалено відданий музиці, так само, як і я, але в мене такої кімнати немає, принаймні з собою. І я коли в таке потрапляю, то я просто заздрю страшенно. Beautiful.
Дивіться, у Тоні навіть є тилинка, гуцульська тилинка, народний інструмент. Цього ж вечора до нас приєднується подруга Тоні Тріш. Вона також музикант, тож у нас просто не було шансу не створити тріо бодай на 2 дні. І окрім музики, ми насолоджувалися також українським борщем у затишному внутрішньому дворику будинку Тоні. А ще через день в Аделаїді була головна музична подія року – величезний фестиваль WOM Adelaide, який збирає близько 100 тисяч глядачів і музикантів з усього світу, від локальних талантів до суперзірок. І от зараз я на події, заради якої поспішав до Аделаїди. Це фестиваль WOM Adelaide. І для мене він є дуже таким знаковим і навіть ностальгічним, тому що я був тут вперше з Яриною і навіть Марком в животику 10 років тому, рівно 10 років тому. То були дні нашого відкриття Австралії, тому я просто не міг пропустити цю подію зараз, будучи тут. Завчасно купив квиток ще в Сіднеї і прийшов саме сьогодні, у неділю, тому що тут буде виступати одна з моїх найулюбленіших, найкрутіших співачок у світі, на мою думку, на мій смак. Це Уму Сангаре з Малі, африканська співачка, котра працює в стилі етно, фолк, і вона просто фантастична. От сьогодні я вперше в житті побуваю на її концерті. Практично весь день я провів на фестивалі, наостанок насолодившись прекрасним виступом Уму Сангаре. А зараз ми з Тоні їдемо в дуже особливе місце і до дуже особливих людей. Where do we go, Tony? We're going to rehearsal with Yellow Blue Bus. The best band in the world, right? І це справді унікальний колектив не лише для Аделаїди, може й для всієї Австралії, тому що це насправді українсько-австралійський колектив. І можна почати бодай з назви Yellow Blue Bus. Це означає жовто-блакитний автобус. Окрім самого Тоні, в складі гурту українці-діаспоряни Ігор, Петро і Дем'ян, австралієць Джеймс і навіть італієць Мікеланджело. Хлопці роблять цікавий мікс українського фолку з різними жанрами. Вони виступали на тому ж таки фесті WOM Adelaide і записали вже декілька альбомів. Ідея назви для гурту була твоя, Yellow Blue Bus, Ні, так? я чув на радіо. Він є радіоанонсер тут, його жінка українка. І він сказав на радіо колись 20 років тому Yellow Blue Bus is I love you in Ukrainian. А я думав, he's bloody right, it is. Yellow Blue Bus. Ось такими супермузичними були мої дні в Аделаїді. І вже наступного дня я знову тиснутиму педалі крізь малолюдну глибинку Південної Австралії. А протягом 2 днів навіть робитиму це не сам. Кручу,